Вельмишановний пане голово, шановні народні депутати, вельмишановна коаліція, ми щиро дякуємо за надзвичайно конструктивну роботу по прийнятті законів по децентралізації і по передачі повноважень органам місцевого самоврядування і в першу чергу по спрощенню сервісів і послуг, які надаються громадянам України від імені держави. І вкотре ще раз хочу зазначити про те, що це дасть додатковий ресурс як органам місцевого самоврядування, так і в першу чергу дасть можливість людям не стояти в чергах, не їздити з району до обласного центру, не платити хабарі, а швидко і оперативно отримати ту довідку і той дозвіл, який потрібен громадянин України.